світу днину народилася дитина. Чиста, мов сльозина, Божий син, свята зернина. І донині нам сія, виплоємська зоря. Ніч різдвяна й світла й чиста, небо взорені на місці. Щастя, радості багато нам несе різдвяне свято. І щоразу воно нове свято, свят Різдво Христове. Свято радісне Різдво, дзвони сповіщають. Свято радісне Різдво, ангели співають. Свято радісне Різдво, зірочка засяє. Різдво Христовим Україн, зимові радісні свята, хай кожен дім, кожна родина відчує благодать Христа. Свято радісне Різдва золото мережень, свято радісне Різдва щастя без обмежень. Ми Різдво Христа сануєм і щороку колядуєм. Славте Бога у хвалі, всі вівеки та малі. Різдвяна зірка на небо вийде, малий Ісусик до дітей прийде, малий Ісусик, Божа дитинка, буде святвечір, буде ялинка, буде курятка у кожній хатині, настане тихо усі Україні. Вся Україна співає, нині кругом торжество, друзі, ми вас вітаємо, з вами Господнім Різдвом. Свято радісне Ігва, іграшка Алинка. Свято радісне Ігва, дагинка сизинки. З Новим роком, українці, хай квартири і хатинці заіскриться вогник чуда, хай до вас добро прибуде. Понад світом, понад сміх, спів дитячий покотися. Веселіться нині люди, Бог предвічний народився. Крава зіронька зійшла, свята вечеря підійшла. Хотіла нервити ложки, посудила вірочки. Свято радісне Різдва, скрізь пісні лунають. Свято радісне Різдва, на землі зустрічають. Свято радісне Різдва, слава йому, слава! Що небо крите зірочками, одна із них твоя. Хай зразом вітаю, бажаю міра і добра. Чистися ще співайте, слава Ісусу Христу, ми на землі сповіщайте. Бог дасть його радість святу. Привітання з Різдвом прекрасним, хай кожен день буде ясним. Хай будуть веселі сили, хай будуть все, що просили, хай будуть близькі здорові, хай серце живе в любові, щасливого Різдва. Небо хвалине хваління, нам народив же дитя, в ньому милане спасіння і вічне життя. Хай насіється із неба те, чого вам усім треба. Хай зійде вам Божа ласка і в життя приходить казка. Сійся, родися, жито пшениця, сіємо долю із рукавиці, із Новим роком, та по звичаю, щоб зійшла воля рідному краю. Нехай лунає в хаті сміх, Різдвом Христовим вас усіх. Покажи нам. Я не могла.
Нехай лунає переможний дзвін з Різдвом Христовим вас усіх. Христос рождається, славімо Його!